30-річчя діяльності відзначає комунальний заклад позашкільної освіти, об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. З днем народження вітаю, наш улюблений Одюк. Довголіття тобі бажаю, ти для нас найкращий друг. Діти Кременчука за власними інтересами проводять своє дозвілля у клубах. Їх 18, і вони розташовані у різних мікрорайонах міста. У кожному клубі з нагоди ювілею проводять святкову програму, майстер-класи, виставки, конкурси та багато чого цікавого. Сьогодні день народження святкували у клубі «Дебют». Вітаємо і бажаємо всього найкращого, процвітання, а головне – всім нам мирного неба на землі і в нас, зокрема, на нашій Україні рідній. У клубі «Дебют» працюють три гуртки – студія дизайну та рукоділля «Happy Art Kids», гурток раннього розвитку «Сонечко» та гурток з англійської мови «Smart Kids». Мета нашого клубу – задовольнити потреби дітей в ігровій діяльності, в пізнавальній діяльності. Тобто дітки, приходячи до нашого клубу і до наших гуртків, багато чого дізнаються нового, проявляють свої творчі здібності, свої таланти. Тут дітлахи проводять вільний час в колі друзів та однолітків, спілкуючись та займаючись корисними справами. Гуртки ось там Smart Kids і ще Оксанові гуртки. Ліпимо, пишемо. Я вчусь писати і рахувати. Ліпкою та англійською мовою і рахую. Мені тут подобається займатися. Свято дітворі запам'ятається надовго, бо сьогодні відсвяткували яскраво. Нам сподобався сьогоднішнє свято. Найбільше нам запам'яталося, ми знаходили такого самого подарунок кольору та танців. І загадки відгадувати. І хто я? Це моя найлюбима гра «Хто я?». Ми танцювали, грались. Катерина Сишко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.